За крок до вироку суд у Дніпрі пішов визначатися із рішенням у справі про вбивство поліцейських. Йдеться про події 2016 року, коли чоловік розстріляв патрульних на автовокзалі. Обвинувачений колишній боєць батальйону «Торнадо» Олександр Пугачов. Дебати сторін бачила Олена Мендалюк. Трагедія, що збурила всю країну, трапилася 25 вересня 2016-го. На автовокзалі патрульні зупинили Олександра Пугачова за порушення правил дорожнього руху. Коли ж почали перевіряти документи, то відкрив вогонь з пістолета. Від поранень загинули 27-річний Артем Кутушев і 36-річна Ольга Макаренко. Колишнього бійця добровольчого батальйону «Торнадо» Олександра Пугачова затримали в лікарні, куди він звернувся з підробленим паспортом. На лаві підсудних він 2,5 роки. Провини не визнає, пробачення в родичів потерпілих не просить. Та й взагалі небагатослівний. Суд ще раз надає вам можливість сказати останнє слово. Ви відмовляєтесь? Ні, я сказав, що не надо час. Я ж познайомився з аудіозаписом. Це не передбачено законом. Суд надає вам останнє слово ще раз. Судове слухання добігає кінця. Між сторонами захисту та обвинувачення – дебати. Адвокат підсудного вимагає виправдати Пугачова, мовляв, жодних доказів його провини немає. Наголошує на порушеннях під час проведення обшуків, експертиз і допитів. Прошу Пугачова Олександра Андрійовича, обвинуваченого кримінальним правопорушенням, виправдати. Пугачову інкримінує 4 статті – умисне вбивство, посягання на життя працівника правоохоронного органу, незаконне поводження зі зброєю, викрадення, привласнення, вимагання вогнепальної зброї. Держобвинувачення наполягає на максимальному покаранні – довічне ув'язнення. Обвинувачення вважає, що доказів провини обвинуваченого достатньо, як прямих, так і непрямих. І усі ці докази становлять єдину систему, яку дозволяє дійти категоричного висновку про винуватість цієї особи у вчиненні інкримінованих злочинів. Прокурор просить суд призначити максимальне покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Присяжні та судді пішли до дорадчої кімнати, щоб винести вирок. Його оголосять 8 квітня. Олена Медолюк, Іван Біленко, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро.